пішла запись вроді. Так. Це Mini 3 Pro. І виходить, у нього дуже повільна швидкість передачі відеосигналу і поганий кут огляду. І через це дуже незручно на ньому літати. Це у нього включив спортивний режим. Хтось десь гриве. А хто йде, я не бачу. На якихось ділянках. На цьому. А, он бачу газик. Спробую полетіти до газика туди. По звуку тільки можна зорієнтуватись. Це дрон бібікає, що на HD одна рисочка пропала. Газик вискочив. Це треба йому ще розвернутись. Блін, я би полетів туди, подивився на ту спецділянку. Так, звісно, сурова така. Зараз порве ленту. Штурман не бачить. Ні, блін, дивись, як чотенько. Так, ну де там, блях? От сралово яке. Да, це зовсім такий тупняк, якось воно підфрізує. Блін, червоного я провтичив, да? Чи він задом поїде? О, круть! Чи провтичив? От, блін. А, він туди поїде. Ну, тут теж така крута діляночка. Минулого разу, пам'ятаю. Все таке прямо яма на ямі. Ох, і скачуть там пацани. Тут. Блин, думаю, что
Більше ні в кого так не вийде проїхати, як у них. Прям в такому темпі. Так, і що у нас? Хто наступний? Щоб полетіти там подивитись, де той газик, то газик такий. А газик щось привстряг. Це вже і тут ділянку відкрили. О, блін. Я, звісно, не встигаю за всіма. Він там розриває, звісно, тачку. Встряг. А, ще й без обідки, йо-моє, да, це капець. Блін, щось порве зараз. Такий вітер ще, блін, зараз буде парасолька падати на мене. Точно, блять! Короче, тут у мене завалилась парасолька, поки там висить дрон десь. Це капець, звісно, екстрім. Блін, ну цим дроном дуже стрьомно тут літати між цими деревами. Куди ще, блядь, зонтик котиться. Зараз полечу, подивлюсь, чи там та друга котлетка не поїде. О, поїхала. Вже щось там з лебідкою чи що. Я щось. А, сантреки. Я ж кажу, що, блін. Так як то їде комусь. Складно буде тут проїхати. Вони пішли, кстати, по іншій траєкторії. Що ще мені здалося, що інтеркулер так мотиляє. Двигун грає, інтеркулер мотиляє. Так, а там що? Просто стоїть машина. Да, туди не поїхали. О, бляха. Кущі, бляха. Там якось проскакала. Дерево. Похоже, її витягнули. З газиком, що там? Газик щось теж уграли. Ох, блін, там колесо виламалось, йо-моє. Я так не бачив. Ого. То капець, блін, і ще навіть не обід.
жорстко. Ніву теж, до речі, щось витягнули з ділянки, чи вони по часу не встигли. Це що, зараз поїде Паджерік? Да. Блін, не знаю, куди тікати. Кудись треба сюди до пацанів, бляха. Це, звісно, пише. Так, грибів щось нема, ніфіга. Блять, кудись зонтик там продовжує котитись. Щось Паджерік не зібрався. О, ще хтось дзвонить. Алло. Алло. Блін, я в дроні зараз. Ага. А там я от скидав ці там три. Там виходить. Да, там є відеоролик ще, куди їхати. Ні, не, ну дивлячись, звідки ви приїхали. Там перекресток отакий, де точка, то прямо треба було їхати. Не наліво, там якісь будинки такі пристойні, а в ліс по покоцаній дорозі. Там є відеоролик і можна дивитись. Да, там є відеоролик, можна його дивитись і по ньому доїхати. Ну воно, блін, не вдало, що... Така сама фігня, я поїхав і посеред лісу пропав інтернет, і на середині роліка все зупинилося. А я скидав там в групи усі. Якщо не знайдеш, то там хвилин через 5-10 у мене батарейка сяде, маякнеш, я тобі скину. Ну, блін, там зліва буде якась за забором така газова станція. І потім далі по цій дорозі виїжджаєш на поле, зліва буде поле, справа ліс. І тоді приїдеш в табір. Просто що, блін, точка табору, вона не відповідає табору, вона приводить кудись в ліс. Я теж так приїхав, потім приїхав на другу ту точку, а потім по роліку їхав. Хоча місце те саме виявилося, що і минулого разу. Да, давай. Блін, щось десь гуде. А я дивлюся луазиком. Пацани не можуть знайти табір. У мене десь бляха котиться, вже під машину закотилась парасолька ця. Короче, треба 10 літрів води наливати, щоб воно не падало. Блін, луазику щось зовсім складно. Хоч би на ромку не впасти. Такі машини колись жартували, що пан сам скльопав, така гарна вийшла. Поляки спитали. І потім це вже як анекдот ходило. Ух ти, блін. Да, по таких гарбелях, звісно, взагалі нічого не хоче їхати. Вон десь впало колесо.
Блін, це не луазик так криве, це ще щось риве. Що подивлюсь. Я нажав, відпустив, а дрон ще продовжує кудись падло летіти. Це що, хтось з цих буде пациків їхати, чи вже хтось проїхав? Тут якесь таке більш-менш безпечне місце. Їде хтось сюди, да, он вроде штурман направляє. Блін, ну цим, звісно, Mini 3 Pro, от що в ньому прикольно, що вже 17 хвилин він літає і пише, що ще 21 хвилину буде літати. Але от керувати ним в таких обмежених місцях, от якщо зараз включу, от він всі бачить перешкоди, він на них бібікає. Шанс стукнутись менше, ну це, блін, зводить з розуму цей бібік. А поки пацани виставиться, поки пацани стартануть, блін. Ніяких батареїк не вистачає. В таких місцях просто крутишся, блін. І зверху дерева, і знизу, і збоку. Блін, небо синє, небо гарне. Бо треба теж розуміти, куди тікати. І от у нього якось настільки вущий кут огляду, що не розумієш, куди ховатися з ним. От зараз там полетить пісок. Блін, проскочив, красавчик. Тут висіти, як Руслан. Не можу я, як Руслан. Хочу летіти кудись, поки не пизданусь. Ну і пилюку підняли. Блін. Я гриби шукаю в лісі. Зараз тою веткою проткне собі щось. Джш. Блін, чотенька. Ай, дерево, дерево, дерево. Стопе, бля. Так, полечу, подивлюсь, що з луазом. Куди тут, блін, можна вилетіти? Можна вилетіти в дупу тільки, блін. От навіть... От я не бачу, куди повертати. Можна там направо, що там справа заважає. Настільки, блін, не кльово на Mini 3 Pro літати. Два плюса тільки те, що надовго, блядь, треба так от просто зупинитись, розвернутись і тоді подивитись, куди можна летіти. Капець. От летіти треба дуже повільно, тому що
О, проїхали щось трохи. Ох ти, блін. Це що там за колеса вони викидають? Вже поміняли запаску чи що? Щось там спереді справа. Що, роззули чи просто викинули? Як запчасті. Да, поміняли, ключі вон лежать. Нічого себе, пацанів, під стоп. Виходить, якщо та котлета їхала і просто перекочувалась по цих горбиках, то ці б'ються в кожну просто як в стіну. О. Ходу, ходу, ходу. Тут, звісно, якщо там розігнатися якось і так знайти траєкторію, то воно ще якось їдеться. Отак от. Давайте, пхайте, хлопці, там у пляха. Блін, тут опасно. Ох ти ж йомаю. Ох ти ж йомаю. Ромка, не очкуйся, буде хорош. Блін, от людина просто стала на заднє праве колесо, і машина просто ожила, глянь. Він її розважив якось. Що значить людина на своєму місці? Штурман на своєму місці. Це не його рідний штурман. Рідний його можна по шляпі узнати. Вони як два гриба. Так, запригуй бігом назад, він без тебе не їде. Блін, збоку, мабуть, виглядає, що в мене криша з'їхала, дах. Джжж, блін, а йо-моє, куди ж ти назад вертаєшся? Так, а хіба можна по тій самій траєкторії? Блін, я тут чухаюсь, якісь комахи мене доїдають. Сів мурашник, каже, ти така гаряча. Та ні, просто ти мене поклав жопою на мурашник. Блін, що там таку дрину зачіпив, зараз викине пілота з салона тим дрином. Що землю прогризає так. Куди назад, не заткуй. Блін, вже майже виїхав. Включив задню. Блін, просто як в стіну б'ється. Якусь іншу траєкторію треба взяти. Звідси прямо не видно, що таким якісь ями, що там такий кабздєс. Оба, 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 давай, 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 давай. Не збавляй. Йомаю, йомаю, бляха. Ще й ветка там прямо в цього, таке дерево, блядь, вон зліва біля пілота. Так, на колесо б ти б не ліз, бо він крутне. Ай-йо-май, оце, блядь, екшен тут. Блін, там, щоб не нахромили його на ту ветку. Це простіше було зразу взяти в руки і віднести, чим ото їхати. О, хоч ветку забрав, блін. Бо ветка та жуть просто. А їхати як? Давай газу вперед, поки тримаються.
Блін, і куди тепер їхати? Зовсім направо кудись. Блін, там такі ями, що люди просто вилазять з них. А з дрона тут дивишся, та що там таке, взагалі нічого нема. Ох, блін. Мені складно якимось. Уф. Блін, то капець, луаз тут зірве оплески. Таке враження, що він постійно їде на трьох колесах. Блін, а тепер ще треба піти весь шмурдяк позабирати. Ну, нічого. І так вони старались. Блін, 21% батарейки залишився. Пише, що ще 8 хвилин можемо літати. А відео вже 26 хвилин не записував. Так, полетіти, там ще десь хтось виє. Блін, цим дроном поки розвернешся, поки кудись долетиш, то ще більше сивого волосся з'являється. Там, блін, пиль таку піднімають десь пацани. Газик там без колеса, бляха. Там виламало прямо шар, наверное, чи що там у нього виламалось. Блядь, ця мусорка, сука. Тим туди тихенько. Блін. Зараз дрон захоче вертатись назад. Там 18%. Ух, цей котлі. А, це шайтанама. Треба вертатись. Вертаюсь назад, не знаю, що там пишеться у нас. Відео, звук. Зараз тут, блін. Де я там? А, блін, ще й себе не можу знайти без парасольки. Упала парасолька. Покотилися. А, ну хорошо, хоч тіньочок до мене якось повернувся. Так. Пробуємо. Підземлитись. Да що він такий дьорганий якийсь, бляха. Сідай, курва. Так, виключаємо запись і звук.